Арестович знову потрапив у гучний скандал. Він проводить так звані психологічні семінари, одну лекцію з яких вирішили відвідати журналістки і авторки ютуб-каналу «Палає» Яна Брендзей та Емма Антонюк. І все б нічого, але на одному з них він зробив доволі неоднозначні заяви. Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме? Придушить. Причем душить, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется ***ть, но потом, когда уже надоело, то это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь. Правильно? С этим нытьем, с этой вечной тревожностью, с попыткой контролировать, с попыткой кастрировать, с попыткой что там, не пускать и так далее, и прочее, прочее. Далі, як пише видання «Букви», Арестовичу під час лекції сказали, що душити жінок є кримінальним порушенням, на що він порадив пригадати, що чоловіки отримують від цього, так би мовити, нагороду. Чому це не можна душити? А як же задоволення, яке ми отримаємо? Ви про нього подумайте. Довготривале задоволення, додав він.